Черга на 15 кілометрів Україною і повна блокада на виїзд у бік Польщі. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, що на Волині, паралізований. А це найбільші ворота в Європейський Союз. Польські фермери взяли їх в облогу ще 2,5 тижні тому. В Україну пропускають лише до 100 вантажівок за добу. До себе в Польщу не приймають жодної. Водії по обидва боки кордону опинилися у заручниках. Як виживають у своїх машинах та що розповідають ті, хто все ж таки прорвався через блокаду? Дивіться далі. Це не кабіна, це хатинка маленька. Пан Сергій вже третій тиждень живе у своїй вантажівці під самісіньким кордоном з Польщею. На Ягодин чоловік приїхав ще до того, як почалася блокада. Я сюди під'їхав, все заблокували, як кажуть поляки, і на цьому стоп. І ніяких движень. Чоловік везе будівельні матеріали в Данію та поки що навіть у Польщу потрапити не може. Дивіться, з того моменту, як я загрузився, у мене своє растіння. Це вже, бачите, тут було такі дві ціпли, то цибульки. Я на земельки посадив, воно в мене цвіте, тут росте. Такі підсніжники і тюльпан в імпровізованому горщику виросли за час цієї блокади, розповідає Сергій, чоловік із Києва. Поряд стоять колеги з Одеси, Чернігова та Рівного. Всі у черзі на виїзд в Європу. Другий, третій на заїзд, відкриється заїзд, нас, ну, якби, або скасують черги. А тут машину сказали, по, ну, пограничники лишати не можна, мусимо заставити десь на стоянку їхати, або ще кудись відганяти. Ну і так виходить, що мені такими заручниками, як не, і не, ну, не додому, і не вперед. З 18 лютого через Ягодин у Польщу не виїхала жодна машина. Електронна черга стоїть дубом, нині у ній зо півтисячі машин. Водії знімаються і перереєстровуються на інші переходи. Натомість в Україну рух хоч і поволі. Олі, але йде. За вчора машин 30 більше пройшло. 60 пройшло. Ну, часто. Гуманітарка, ДР йдуть, цвіти йдуть. 8 березня ж не за горами. Я вже от на рідній землі. Андрій один із тих, кому вдалося прорвати блокаду з так званим комерційним вантажем. У чергу по той бік кордону водій став ще 9 лютого, коли тільки починався протест польських фермерів. Як це було, зафільмував. Це вони з'їжджалися під супроводом поліції, десь близько 100 одиниць техніки їхало. Тепер там, каже, лишився лише один тягач і ціла рота протестувальників. Як я виїжджав, приблизно вночі стояло десь в порядку десь 200 чоловік. І як вони мене опустили, я проїжджав повз них, то вони в кожного ж прапор. І отими тичками по прицепу, по тенту стукали і так само петарди кидали під прицеп. Включаю сирену. Пробувати проїхати тих. По той бік кордону, розповідає Андрій, стоять близько півтисячі його колег. Щоб підтримати їх, наші перевізники ось уже майже 2 тижні теж протестують. Неподалік Ягодина обабіч дороги вишукували свої тягачі. Рух не перекривають, а лише контролюють та зупиняють тих польських керманичів, які оминули чергу. Вже налаштовано автоматично, на автоматиці ця ситуація, вони самі зупиняються, підходять до нас і кажуть, ми об'їхали блокаду, ми знаємо, яка тут ситуація, ми будемо стояти і чекати стільки, скільки ви нам скажете. Ми заявлені, ми до 15 березня будемо стояти твердо. Анатолій Сковаля теж доєднався до акції протесту. Він не зміг виїхати, хоча Польщу мав би минути транзитом. До Німеччини. Груз такий, що ну, не має відношення до сільськогосподарської продукції ніякого. Це розпалювачі камінів. Я розгублений. Це, ну, яке життя? Третій тиждень у машині. Палатка. Ну, брали, от хлопці приїжджають там і їсти щось привозять. Декому з водіїв рідні вже навіть посилки шлють під кордон. Вся провізія за час простою, кажуть, вже закінчилася. Дружина в мене добра, гарнюня, і вона мені присилає. Ну, прислала теж поїсти там, що таке необхідне. А так, тушонка, сало, почеревина дуже, цибулька. Хочете, я вас привожу зараз цибуляниками, ось у мене є. Від такої пропозиції ми, звісно, відмовитись не змогли. Пан Сергій навіть поділився рецептом страви, приготованої просто у ваговозі. Покришив цибульку у кастрюльку, приварив. Добавив яєчко, муки на сковородку і все.
Тут, біля найбільших воріт в Європу, водії кажуть, стоятимуть до тих пір, поки їх не відчинять. Щоправда, коли це станеться, прогнозувати важко. Адже з 1 березня до фермерів у Польщі ще планують доєднатися тамтешні перевізники, які блокували українсько-польський кордон з листопада до середини січня. Ми, получається, як заручники. Ну це, ну я не знаю, якісь ж права людини мають бути. Ну якого, ну я розумію, якщо ви протестуєте за споживку, щоб воно не йшло, але то не є такий польський кордон, то є кордон Європейського Союзу. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.